Итак, народ, всем привет. Сегодня новый видос, с вами Богдан. Ау, чувак, ты мне дав по морде. Плюсы, минусы Америки. Мы будем снимать с пацанами сегодня плюсы, минусы Америки. Если взять такой момент, чтобы сравнивать Америку и Украину, то сказать, что... Короче, Украина даже рядом не стоит. Вот. Того, что, ну, разница величезна. Это две разных страны, две разных культуры. Але такий момент, що ну, ми постараємось якісь хоч моменти розказати, хоч щось зрівняти. Ще один момент, який я для себе взяв, що коли я в Україні і коли я в Америці, я завжди зрівнюю ціни. Того, що перевожу долари в гривні, і тоді для себе розумію, наскільки тут все дорого може бути, або навпаки дешево. Тут от, щось є дорожче, ніж у нас, щось є дешевше. Але якщо взяти от, сама їжа, то їжа у нас дешевше набагато, того, що все дорого у них. Представте, що ви в студії я вас беру інтерв'ю. Подарки в студію. Зараз ми знаходимось в молі, чисто прийшли, присіли на диванчик і ведемо ось таку дискусію. Плюси і мінуси ми будемо яким чином знімати. Я з України все знаю там і в Америці. Що ти сказав? Як чином? Ви повинні знімати. Чином, образом. Ну, говорю, яким образом ми будемо знімати плюси і мінуси? І, ну і говорю, поняла, ти взяв, перебив, все. Яким чином ми будемо знімати плюси і мінуси яким в Америці? Я зараз тебе гупну, гусь. Просто по-англійськи, от це чин. Яким чином? Бородой? Яким чином ми будемо знімати плюси і мінуси в Америці, в Україні? Я з України, Артур з Америки і був в Україні. Аркаша чисто американський американець. Того ми будемо зі всіх сторін говорити свої плюси, свої мінуси, і потім я постараюся це все якось клепати в один хороший, інтересний відос. Який Plus ти? Of America? Да. Plus of Speak America. Speak English, please. No, in English. Не English, давай по-русски. А чо? Ну... Плюс в Америці, машини здесь нормальні, лучше, чем... Везде, чем везде. Это он так думает, потому что он там нет. Дубай так, Дубай самый лучший. Но здесь хорошая машина. Экономика есть. В Украине, если в тебе машина, то это уже означает, что ты живешь на достатньому уровне. Ну, я так рахую. Того, что в тридцятку чоловіки доходять до того результату, що вони либо купляють хату, либо купляють машину. Ті, хто мають в тридцятку і хату, і машину, вони взагалі красавчики. Ну, це я. А може... Це я считаю. Здесь, в Америці, твоя если... хата може бути твоя машина. Но в чем фишка, что тут машина, это как у нас телефон, серьезно, без машины тут никак, автобусы тут редко ходят. В Украине плюс, что все дешевше, это я так рахую. Дешевше? Ну вот я скажу, что у вас дешевше. Дешевше у вас только... Вася, ну что ж ты мелешь? У вас единственное, что дешевше, ну не единственное, у вас много что дешевше, хавчик, вот всякие продукты. Всякие такие, ну, пиндюльки. А вот что у вас дороже? Зашел в Adidas магазин, у вас там в два раза дороже, и, если честно, не та качество, которое здесь, в Америке. Что, как матрас? Вот это прикольно. Я думаю, это потому, что он черный. О, у нас черный есть. Вот плюс Америки. Чувак, у нас тоже есть черный. Вот что я вам скажу, один минус Америки. У нас некоторые, ну, дети же смотрят. Вот именно, что дети смотрят. Дети смотрят, я не знаю, могу сказать. Ми... Да, то, у нас есть мужской туалет, у нас есть женский туалет, и потом есть с вопросительным знаком туалет. А это минус серьезный, согласен. Ты, если туда откроешь дверь и зайдешь, можешь... Оно встретить, оно! Минус Америки, короче. Точно. Здесь без работы нияк. Тут нужна работа. Вот, например, в Украине есть учеба, ну так, знаешь. Деньги находятся как-нибудь, я прав? Но студентам платят степуху. Студентам платят степуху. Тут даже если ты студент, твоя степуха все на учебу идет. Тут у тебя нету денег на entertainment, это на свою личную жизнь нет. Но нас степухи тоже не хватает на свою личную жизнь. Просто здесь реально нужно пахать и пахать. Но это даже не минус, несравнимо, если честно. Давай. У нас 15% популяции жирных. Yeah. Не жирные, а толстые. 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 Толстые, не жирные. Жесть. Минус Америки. Тут все вот сказал. Дорогое.
everything's a lot more expensive. Кроме бензина. And taxes, lots of taxes. Велика, taxes, великі налоги. На все. Зараз талант від Артура. Він покаже один прикол, який я до цього ще не бачив і ніколи не робив. Ой, ти Вася, я не можу. Плюс Америки. Если ты, например, учишься здесь и закончил здесь институт, если ты хочешь работу иметь в любой стране, любой точке мира, тебя все будут как-то хотят взять, потому что у тебя есть образование в Америке. Ну, типа самое лучшее образование, но это что бизнеса все думают. Без образования не получишь никак в Америке хорошую работу. Минус від Аркаши. Минус? И кажи, давай. Hospitals. Hospitals are very expensive. Very expensive. А теперь надо Health сказать. Is really expensive. Здесь... Лечение. Лечение очень. Медицина, лечение, медицина, страховка все. На жизнь. Богатые только can afford it. Здесь health... Надо платить большие деньги. Там freaking surgery is like... 30 тысяч... What's it called? $30,000 for a surgery. Если на сердце операция, здесь будет... Полмиллиона. Но больше, полтора миллиона. Полтора ляма, это 1,500,000. Чтобы жизнь спасить. Только вы. Спасить? Ну, у нас, думаю, такие операции тоже дорогие. Но хотя, я знаю... Что на деньги? Я знаю багатьох именно людей, які... Ну, як знаю багатьох людей? Знаю, що багато американців їздять в Європу або даже в ту саму Україну, Росію, полічити собі зуби або підлікуватися. Зуби, наприклад, у вас брекети скільки стоять? Брекети? Ну я знаю, від 4,5. Дедушка тільки обратно в Україну їхав, гривні. Гривні. 4,5 гривні – це чуть менше $200. У нас, щоб полічити, ну, зробити все, це буде около 6 до... Ну, от 4 до 6 тисяч доларів. Бодя вирішив вспомнити дитинство. Зараз він сел на... Что это? Коняга? Рыба? Русалка? Да, где у тебя камера, Вася? Как вы думаете, еще решил присоединиться Аркаша? Давай, давай, тяни, тяни. Ты фоткаешь или? Сесюрити здесь нет, можно здесь влог снять. Я фоткаю Бодю. Он выглядит... Не говорите. О, все, он идет. А он даже не видел! Он не видел нас! Эй, let's just go on the other side behind and record the vlog. Пойдем просто на другую сторону, где нас не видно. И мы вас можем там знать. Да. Идем? Let's go. Пошли, Вася, пошли. Trespassing? Да, нести. How is that... Where do you see trespassing? What do you mean, nigga? Go, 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 go. We're not even allowed to be in the mall. Короче, мы... Мы пришли на merry-go-round, называется... Как это называется? Карусель. Да не карусель. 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 Сели в тачку. Золушка вместе... Седай, седай, ты пришли вместе. Золушка вместе с принцем решили поехать на банкет. Яка средняя зарплата? Средняя зарплата здесь... Ну, если сам это... живешь... От 20 до 40 тысяч долларов. В год. В год. Это среднее. No, that's not среднее. Цены средние. Average. 30-60 среднее. Average. 20-40 is еще, that's, you're considered poor. Это типа, ты еще бедный. 30-50. Okay, 30-50, yeah. 30-50, yeah. От 30 до 50, это считается среднее. Вот если ты уже имеешь больше 60... No, matter situation. Если 18, 20 to 30,000 dollars a year is pretty good money. Ну да, и смотря сколько тебе лет, еще смотря сколько у тебя людей в семье, например, если 7 человек в семье, и ты только получаешь там столько или столько денег, например, 30 тысяч на огромную семью, это мало здесь. Если у тебя, например, 30 тысяч. 60 тысяч на ту же самую семью, это уже как-то нормально, понимаете? Тут ще є тема, що, наприклад, всі протягом року платять податки, і якщо у вас велика сім'я, і ти от не заробляєш определеного
мінімума даже. Можеш і то ти не платиш на хороші податки. Ти не платиш податки, і тобі ще держава допомагає в плані, що от я знаю, є тут великі сім'ї. Вони, наприклад, мають там платити податки, але із-за того, що в них велика сім'я і великі розходи, то вони не платять цих податків. Там їм навіть держава в кінці року допомагає, виплачує от ту суму, яку до мінімуму не хватило. Вони їм ще виплачують. Там може бути різна сума. Так, професор. Ну, Санта, Лючія. Санта-Клаус. Санта-Клаус, от два ельфа. Ви знаєте історію про Рудольф? Рудольф — це хто? Рудольф — це олень такий був. Который... Мене Вася Макс називає оленем. Ну, я розумію, але це реальна сказка. Це реальна американська сказка. Американська сказка. Був олень, був олень, його звали Рудольф. Всі обзивали, такий, у тебе красний нос. От як ця камера бібікає. Красний нос і все таке. І у нього завжди світил, коли він стеснявся, знаєш. Потом вот у Дед Мороза, у нас в сказке Дед Мороза, у него есть 8 летающих оленей. Оленю. Дир. Дир. Окей. И вот один день, в одно Рождество, короче, очень много, очень сильный шторм был. И снегопад, короче, был сильный. И никак Санте нельзя было видеть путь. И вот он позвал Рудольфа, смотри, у тебя нос как фонарик, давай, короче. Рудольф, я тебя цепляю, я тебя подцеплю, короче, вперед, и ты мне будешь как путь, как фары. І от все, Рудольф тепер саме матовий олень. Ще мені подобається то, що в них дуже красочно готовляться до різних свят. От минув Хеллоуін, я не в захваті від цього свята, того і ніяку інформацію, і взагалі атмосферу не передавав від цього праздника. Но зараз от наближається Різдво, і в них вже, коротше, ялинки стоять здорові, вже їдеш по вулиці, дома украшені. Дома украшають. Якщо в нас в Україні йолки украшають, то в них украшають дома різними світящими гірляндами, штуками прикольними. Оце мені подобається. Але мінус, який я рахую, то що в них мало свят. В нас, українці, якщо гуляють, то гуляють. Короче, вже я зараз пойду нормально. На плюс или мінус? Говори я що про угодно. Дома. Ти хочеш мінус? Давай, говори мінус. Говори мінус. Здесь не можеш в магазин зайти. Шакат, купить вот так. Дробовик. All these, you have to go through classes and stuff. Чтоб, ты можешь покупать здесь оружие, это минус или плюс? Нет, нельзя здесь без всяких документов. Бумагов и документов не можешь купить. И тест, you have to pass the test. Плюс, он минус сказал, я плюс должен сказать. Да. Плюс у нас, что у нас, это не именно Америки, а именно штат Калифорнии. Можно? О штате Калифорния. Да, скажи. Штат Калифорния, короче, Америка. Ты можешь 4 сезона проехать за 4 часа. Это плюс, здоровенный плюс. Например, ты можешь, вот, начинаешь с пляжа, это тебе лето. Едешь, едешь, проезжаешь горы, холмы. Такое горы, такое. Уже океан. Да, это уже как-то такое, знаешь, весна, типа, ну так, прохладненько. Потом езжаешь до этого. Езжаешь до снега, вот тебе зима, снег валит, да там все, короче, тут все вот эти 4 environments есть. Такий розклад, що тут реально, от якщо б я переїжджав би в Каліфорнію. І якщо з вас хтось там планує, того, що тут і природа саме лучша, того, що перед цим я був в Техасі, там нереальна спека, дуже жарко. І, ну, я не кажу, що там люди паршиві або ще щось, там іменно клімат мене унічтожав. Зараз така тема, що ми приїхали сюди, і перше, що тут дуже мало часу, того, що я перед цим був зайнятий, перший раз, коли приїжджав, другий раз, коли приїжджав, був зайнятий, і третій раз, я коли приїхав, мене оцей персонаж просто по всій Америці прокатнув, ну як по всій Америці, по крайній по всьому штату Каліфорнія. І ми попали ще в Аризону, в Юту, побували на різних краєвидах, місцях, і я від цього реально дуже сильно кайфанув. Того, що перед цим не було ні часу, ні ресурсів для цього всього, а так ми відірвалися по повній, і я взагалі в захваті. В Америці дуже багато інвалідів, яких я бачу, іменно, що вони живуть, реально живуть як люди. Того, що все для них построєно, все зроблено так, що вони можуть тут реально існувати. Вони можуть під'їжджати там в любі магазини, для них різні тілеги є, різні штуки для того, щоб
вони реально могли поїхати, щось собі купити, щось взяти. Є парковок куча для них, бордюри, якщо там спеціальні виямки, щоб вони могли заїхати. В транспорт теж вони можуть попадати. А в нас що? В нас всі інваліди сидять по хатам, тому що ну, ніяк не розвинуто от це в державі. Сьогодні такий експериментальний відос того, що ми нічого не готувались, ми просто взяли з собою камеру і поїхали гуляти. Ого, Вася, це нормальна тема. В Америці от модна така штука. Діти, відійдіть від екрану. От такі тут красоточки, як вам така тема? О, кошмар, жесть. Всім дякую, хто зі мною, хто наблюдає всі відоси, і в мене вже 400 підписчиків на каналі. Уху! Дуже вас люблю і хочу сказати, якщо вам зайшов відос, будь ласка, поставте лайк. Хто не підписаний, ще підпишіться. Якщо цей відос набере 30 лайків, я зніму, чого я попав в Америку і взагалі чим я тут займаюсь. Всім дякую і всім покида.